Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми говоримо про ситуацію в Харківській області. Для розмови ми запросили до нашої студії заступника військового комісара Харківської області по роботі з особовим складом. У нас у гостях Андрій Семенович. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні в темі ситуація в Харківській області ми торкнемося одразу трьох запитань. Перше – щодо того, що Служба безпеки України розподілила області, регіони України за рівнями терористичної небезпеки. У чому це питання стосується і представників військкоматів? Власне, почну з статті, яка розміщена на офіційному сайті СБУ. У зв'язку із загостренням ситуації на адміністративному кордоні з Кримом та в районі проведення АТО і згідно з вимогами постанови Кабміну, Служба безпеки інформує про прийняття рішення щодо встановлення наступних рівнів терористичних загроз. Найвищий – червоний – це Донецька, Луганська область і, звісно, Крим. До жовтого входять Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області. І є ще два рівня – синій і сірий. Відповідно, в них рівень терористичної небезпеки менший. І запитання до нашого гостя у мене наступне. Чи зміниться якось життя в Харківській області відповідно до того, що є ось такий розподіл? Чи все продовжиться, як є, лише військкомати почнуть працювати трошки інакше, за інакшою схемою? Розкажіть, будь ласка. Справа в тім, що фактично вже на протязі 3 років Україна знаходиться в стані війни, і тому всякі ситуації, які виникають, ми знаємо, а воно або погіршується, або покращується. Але ситуація, Україна знаходиться в стані війни. І тому зрозуміло, що загострення ситуації на адміністративному кордоні Херсонської області і Автономної Республіки Крим приводить до того, що повинні бути якісь адекватні дії нашого уряду, наших силових структур. Звичайно, в першу чергу цим займається Служба безпеки України, вона визначає зони відповідальності, зони уваги підвищеної. Але все ж таки я вважаю, що Харківська область, знову ж таки повторюсь, на протязі трьох років є прифронтовою областю. Ми весь час знаходимося в стані такому постійної бойової готовності. Я думаю, спецслужби так само наші працюють. Ми ще не забули 14-15 рік і терористичні акти. Тому життя продовжується і в Харківській області. Військовий комісаріат працює в звичному режимі, виконує задачі згідно вимог Верховного Головнокомандувача. Спецслужби працюють, правоохоронні органи працюють. Єдине, як завжди, ми звертаємося і до наших співробітників, і до всіх мешканців, це тому, що потрібно проявляти більше пильності, більше уваги, більше взаєморозуміння у всіх непередбачених чи передбачених ситуаціях, де є хоч маленька загроза, повідомляти правоохоронні органи, фахівців Служби безпеки України, Національної поліції. І я думаю, завдяки пильності, грамотній організації, я думаю, що нам вдасться не допустити ніякого загострення ситуації, ну, в першу чергу, як ми говоримо зараз в Харківській області. Дякую. Дякую за роз'яснення. Ще одне запитання моє, воно вже трошки з іншої теми. Зараз домівки харків'ян приходять листи з військкоматів. Дехто назвав це повістками, але це не повістки. Просто хочу, щоб глядачі від вас почули, що це не повістка. Поясніть, будь ласка, що це за листи, що це за запрошення? Ну і, власне, чоловік, людина, яка отримала цей лист, що має зробити? Зараз військовий комісаріат обласний, як і всі військові комісаріати України, виконують кілька самих важливих таких завдань. Перше – це перехід на контрактну службу. Тобто, фактично, Харківський обласний військовий комісаріат разом з районними військовими комісаріатами займається, в першу чергу, питанням укомплектування військових частин, навчальних центрів військовослужбовцями служби за контрактом. Це нам поки вдається успішно, ми виконуємо всі задачі, які стоять. Це перше питання. Інше питання, що під час повернення з перших, других, третьої, четвертої хвилі мобілізації військовослужбовці, вони стають чи їх вносять до оперативного резерву. Це означає, що у випадку непередбаченої ситуації ці військовослужбовці будуть використані в своїх військових частин. Зараз, на даний момент, в 92-й бригаді, в першу чергу, проводяться навчальні збори, які планові. Вони не залежать від ситуації. І на ці планові збори ми запрошуємо військовослужбовців, які проходили службу в 92-й окремій механізованій бригаді, щоб вони на протязі 10-12 днів пройшли навчальні збори.
Після проходження навчальних зборів на одному із полігонів Чернігівської області вони будуть повернуті до своїх домівок і будуть подальшому займатися своєю повсякденною діяльністю. На цей час, на цих 12 днів, вони будуть мати всі необхідні соціальні правові гарантії захисту. Деяка ситуація, що десь наростають міфи про те, що, що заберуть військовослужбовців на який тривалий час чи не на тривалий час. Ну, вже неодноразово наш обласний військовий комісар в ефірі регіональних каналів і центральних каналів говорив, доводив, розповідав про те, що як воно буде здійснюватися, як механізм, які завдання поставлені районним військовим комісаріатам. Знову ж таки, повторюся, завдання наступне. Військовослужбовці, які проходили службу в своїй військовій частині, вони повертаються до своєї військової частини на ті ж самі посади і на протязі 10-12 днів будуть проходити збори. Після закінчення зборів повертаються до своїх домів. Я думаю, двічі повторити тут варто, щоб всі все зрозуміли. У мене є кілька уточнень. Скільки таких листів буде надіслано? Адже кілька хвиль мобілізованих – це велика кількість людей. Ну, ми плануємо зараз порядка 600 чоловік. Це ті, хто мають да. У разі неявки завжди є міра. Чи такої міри тут немає? Ми сподіваємося, що люди, які пройшли службу в АТО, люди, які мають колосальний бойовий досвід, люди, які пройшли першу, другу, третю хвилю мобілізації, є патріотами і професіоналами. Я думаю, вони з розумінням віднесуться до цієї ситуації. І я думаю, що у нас не виникне ніяких проблем з того, щоб укомплектувати 92-гу бригаду на період оцих от навчань. Я думаю, що всі добросовісно, добровольно прийдуть, два тижні неповних відбудуть і повернуться до своїх домівок. Дякую. Скажіть, будь ласка, терміни, коли почнеться, зрозуміло вже ось ці навчання? Да, вони будуть з 1 по 12, з 1 вересня по 12 вересня. Початок вересня, да, правильно? Да. І в мене є ще одне уточнення щодо цих листів, які надходять з військкоматів. Чи вперше це для Харківської області? Чому я питаю? Тому що ажіотаж все ж таки виник, і люди недозрозуміли, що відбувається, куди їх кличуть, чи повернуть. Ми вже пояснили, повернуть після цього навчання, після цих тренувальних, так би, скажімо так, тренувальних робіт. Чи вперше це для Харківщини? В таких масштабах, що порядка 600 чоловік і в 92-гу бригаду ми відправляємо тих військовослужбовців. Це отакий перший, що в масштабах 92-ї бригади і такому масовому день. Але взагалі це не перше таке навчання, тому що ми, військовослужбовців запасу, які проходили служби в бойових військових частинах і знаходяться в оперативному резерві, ми вже відправляли їх, порядка десь у нас було 20 чоловік, ми відправляли їх в Чернігівську область на полігон, вони там побули на заняттях і вказаний термін повернулися додому і знаходяться своїми сім'ями і займаються повсякденною своєю діяльністю. Скажіть, будь ласка, ось ми говоримо про те, що наші Збройні Сили переходять на контракт. Це тема в нас постійна, правильно? Ось зараз. Чи змінилась кількість людей, які вже підписали контракти з ЗСУ? Ну і трошки про це розкажіть. Ну, я думаю, що це відкрита інформація неодноразово і прес-служба міністра оборони, прес-служба начальника Генерального штабу доповідала про те, що зараз порядка 45 тисяч військовослужбовців служби за контрактом підписали контракт в Збройні Сили України, починаючи з січня 2016 року. Ну, Харківська область не відстає в цьому питанні, вже більше 2 тисяч військовослужбовців наших харків'ян проходить службу і в зоні проведення антитерористичної операції, зараз проходить навчання в учбовому центрі. На липень місяць, як, наприклад, ми неодноразово говорили про це, що нам був досить такий потужний, вимоги були, порядка 400 чоловік нам потрібно було переконати і направити для проходження служби. Ми з цим завданням справились завдяки, знову ж таки, організації. Ми вдячні, в першу чергу, обласній державній адміністрації, тому що завдяки їм, завдяки їхній організації, завдяки їхньому такому впливу, неодноразові наради, неодноразова допомога привела до того, що просто прийнялися відповідальністю військові комісаріати, прийнялися відповідальності голови районних державних адміністрацій на місцях,
І нам вдалося спільними зусиллями виконати такий досить важкий план – 400 чоловік. Але ж липень місяць закінчився, вже почався серпень місяць, плани досить серйозні, укомплектація триває, тому що попереду звільнення 6-ї хвилі мобілізації, тому потрібно замінити їх військовослужбовцями контрактами. Ми проводимо, знову ж таки, завдяки багатьом державним, недержавним структурам, засобам масової інформації, досить непогану таку агітаційну роботу, щоб довести до громадян Харківщини, в першу чергу, про те, що є необхідність захищати батьківщину, є ті переліки пільг фінансових, правових, моральних для захисника батьківщини. І ми сподіваємося, що завдяки спільним зусиллям нам вдасться виконати ці завдання. І знову ж таки, користуючись нагодою, я доводжу до слухачів інформацію про те, що завтра з 10 години по 13 годину на нашій центральній площі міста Харкова, на Майдані Свободи, ми плануємо провести захід, який називається агітаційно-роз'яснювальна акція «Армійський контракт». Ми таку ж акцію проводили в липні місяці, недалеко від факультету танкового. Ми там проводили показ техніки, озброєння, яке є на озброєнні в наших військових частинах. І були приємно здивовані, що було досить багато відвідувачів, які прийшли з сім'ями, подивилися на техніку, озброєння. І після цього, що ми побачили, що цей механізм працює, ми запропонували, звернулися до Харківської обласної державної адміністрації, до Харківської міської ради з пропозицією провести цей захід на центральній площі. Нам пішли на зустріч і ми залучили, звернулися до інших силових структур, мається на увазі Національної гвардії, прикордонників. І знову ж таки, завтра з 10 години по 13 буде показ техніки, озброєння. Бажаючі можуть прийти, подивитися. Звичайно, там буде і проведена досить непогана, я надіюся, широка рекламна кампанія по залученню майбутніх військовослужбовців до служби. Буде оркестр, буде техніка, можна буде зброю попробувати, згадати, хто служив, зібрати автомат, подивитися на сучасні зразки техніки, буде музичне оформлення, буде оркестр. Ну, я думаю, що харків'янам буде цікаво подивитися на цей захід. Це плановий, нормальний захід по залученню бажаючих до служби до лав Збройних сил і інших силових структур. Я думаю, такі заходи будуть навіть і постійними колись, правильно, щоб знайомство це тривало і не переривалося. Я знаю, що ми говоримо про це постійно. Так, це усюди лунає. Про це можна прочитати в транспорті, на якихось агітаційних матеріалах. Так, про це можна прочитати в інтернеті. Але все ж таки, буквально по пунктах, попрошу вас, будь ласка, нагадайте ось ці пільги, які мають контрактники. Перше, суттєво, знову ж таки, я не хочу говорити про гроші. Я знову ж таки хочу говорити про те, що служба в армії зараз це є, напевне, що сама почесна справа і благородна справа, яка є в нашій державі. Тому що захист батьківщини – це є основа нашої державності. І юнаки від 18 років, і зрілі люди до 60 років, які добровільно йдуть на службу, це є героями, це є люди, які є, напевно, що елітою нашого суспільства, тому що вони добровольно йдуть захищати свою батьківщину. Тому перша сторона, в яку ми звертаємо, це патріотизм, це моральність, це повага в суспільстві і авторитет в суспільстві. Ну і матеріальна сторона також в цьому питанні досить суттєво грає роль, тому що з 1 січня, ми вже не повторяли неодноразово, заробітна платня від 7 тисяч. Тобто мінімальна заробітна платня військовослужбовця-контрактника – це 7 тисяч гривень. Військовослужбовець-контрактник, який знаходиться в зоні АТО, в нього доплата автоматично йде 1200 гривень. Якщо він знаходиться на лінії зіткнення з ворогом, зарплата в нього збільшується на 4200. Тобто ми можемо порахувати, що мінімально військовослужбовець, який знаходиться на лінії зіткнення, отримує, будемо так казати, порядка більше 11 тисяч гривень. Плюс матеріальне забезпечення, медичне забезпечення, санітарно-курортне забезпечення, піднайом житла, оплата піднайома житла. Збройні сили – це ще одна із структур, яка має змогу надавати безкоштовно житло військовослужбовцям.
можливість навчатися, можливість здобувати освіту і інші соціальні гарантії в комплексі з моральною стороною і патріотизмом, з матеріальною стороною, воно грає позитивну роль. Тим паче, нещодавно президент прийняв рішення і уряд підтримав це рішення президента про збільшення заробітної платні для сержантського складу. Тому що в кожній армії і в українській армії сержантський склад – це повинен бути основа. Це молодший командний склад, але це основа, які безпосередньо керують військовослужбовцями, командують відділами, взводами, екіпажами, розрахунками. І досить велика відповідальність лягає на цих військовослужбовців. І тому було прийнято рішення про підвищення їм заробітної платні десь порядка від, додатково від 500 до 1200 гривень. Це гривень, це теж досить непогане суттєве підвищення. Ну, враховуючи ситуацію, яка є в країні, я думаю, що і подальші кроки держави, і уряду, і президента, уряду, Верховної Ради буде направлено лише на покращення і матеріальної, і знову ж таки кажу, моральної сторони тих людей в погонах, які добровільно прийняли рішення захищати свою державу. Дякую вам за роз'яснення. Вибачте, що знову ж таки це питання повторювала. Повторювала для чого? В першу чергу для того, щоб констатувати, якщо людина захищає свою країну, вона має бути захищена своєю країною. І ми це доводимо ось цими прикладами. Нехай вони вже у всіх на вустах, вони постійно проговорюються, але вони мають бути сказаними. Я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. А глядачам нагадати, що ми говорили сьогодні про ситуацію в Харківській області і торкнулися трьох пунктів. Перший – це рівень терористичної загрози. Харківській області, зокрема, присвоїли жовтий рівень. Ми говорили про ті листи, які приходять зараз від військкоматів до чоловіків, що вже відслужили. І ми говорили про контрактну службу. На цьому ставимо крапку, але сподіваємось на наступні зустрічі і на наступні роз'яснення, що ж відбувається в Збройних силах і, зокрема, у військкоматах Харківської області. Дякую. Дякую.